Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, Херсонщина. Давайте Україна, поговоримо про те, як Херсонщина пережила цю ніч. Були обстріли, але, здається, це були вчора. Що ви скажете по сьогоднішній ночі, можливо, по вчорашньому вечору? Знаєте, обстріли не припиняються, обстріли постійні, і вони не закінчуються ні вдень, ні вночі. 400 снарядів окупанти випустили по правобережній частині Херсонщини за минулу добу, із них майже 40 це по місту Херсону, обстрілювали центр міста, і на превеликий жаль констатуємо, що є загиблі. Також окупанти наносили авіаудари по населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Це Казацька, Традакам'янка, Веселе і Дар'ївка. Тобто окупанти керованими авіабомбами наносять удари по населеним пунктам, які приносять значні руйнування саме і інфраструктури, і осель містян. Також окупанти б'ють останнім часом, можна констатувати, по центру міста Херсона. Абсолютно не зрозуміло. А чому, до речі, по центру міста? Я теж звертаю увагу на ці повідомлення. Ви знаєте, абсолютно незрозуміло, чому саме, знаєте, можливо, центр, там ще якось з'являються люди, ще якось ходять люди. Тобто окупанти намагаються залякувати людей, щоб взагалі люди не пересувались по вулицям. Тому що якраз вчора людина і загинула безпосередньо в центрі міста Херсона, коли прилетів снаряд з міномета і вибухнув неподалік нього, і відповідно він загинув. І одна жінка поранена була, її доправили до лікарні саме внаслідок цього обстрілу. Абсолютно незрозуміло, чому центр. Ну і в центрі саме ми бачимо і медичні заклади попадають під обстріли. Вчора кав'ярня. І жодного стратегічного об'єкту, на що б могли посилатися росіяни, в центрі міста абсолютно немає. Це лікарні, це кав'ярні і нічого іншого. Це просто банальний тероризм, і ще раз окупанти підкреслюють терористичність своїх дій. А яка ситуація в області, якщо більш детальніше про це говорити? В області наскільки потужно зараз ворог обстрілює, можливо, якщо брати там минулий тиждень статистику? Та ви знаєте, приблизно сталі цифри, приблизно там кількість випущених снарядів коливається в окупантів там від 350 до 500 снарядів, там 500-520 максимально снарядів випускають окупанти за добу. Як ми бачили, за минулу добу це 395 снарядів. Тобто приблизно коливається сталий такий обстріл постійний і правобережної частини Херсонщини. Єдине, що він збільшився після того, як вода спала, як вода відійшла, ще незначні підтоплення спостерігаються на лівому березі, але можна констатувати, що вода фактично відійшла в природне русло, і окупанти повернулися на ті позиції, які вони займали вздовж узбережжя Дніпра, і відповідно кількість обстрілів збільшилась за рахунок мінометів, важких мінометів, 120 міліметрових таких, вони приносять значні руйнування і дуже потужні вибухи, і саме збільшилась кількість обстрілів за рахунок мінометів. Але ж, як ми бачимо, і системи залпового вогню використовують окупанти, і керовані авіабомби, і артилерію, і просто з танків обстрілюють подекуди з лівого берега правобережжя Херсонщини. Якраз, знаєте, поки ми з вами говоримо про обстріли Херсона, от я бачу інформацію, зрадницю там затримали, коригувальницю вогню, скажімо так. І от вона протягом місяця наводила, власне, оці гради і дрони камікадзе шахеди на Херсон. Ну, тобто, наскільки я розумію, це вже у звільненому Херсоні. Ця людина проживала і говорила, власне, що де відбувається, і в такий спосіб, ну, передавала там певну інформацію агресору. Як вважаєте, чи, або, можливо, знаєте, чи багато ось таких зараз в Херсоні любителі руского міра, які, власне, пожили в окупації, їм це сподобалось, і вони зараз знову хочуть, щоб все це повернулося? Ну, знаєте, треба розуміти, да, що після відходу росіян залишились саме такі люди, які
працюють на окупанта, які є коригувальниками вогню і які отримують відповідно гроші. Тобто, я так розумію, чи за гроші, чи за руське переконання працюють ці люди, і на превеликий жаль, ці люди несуть смерть на деокуповану частину Херсонщини. Такі люди є і постійно виявляють таких людей. Ще можна відмітити, що разом з такими людьми ще є велика кількість колаборантів, яких постійно виявляють, які працювали на ворога під час окупації. А вони продовжують зараз проживати в Херсоні, так? Це ми про ту категорію? Деякі продовжують, деякі намагаються переміщати як внутрішньо переміщені особи в інші регіони, але Служба безпеки України постійно викриває таких людей. А є ще й частина колаборантів, які разом з росіянами вийшли на лівий берег, а тоді через Росію дісталися до європейських країн. Зараз там отримують гроші як фактично біженці з України, а фактично були колаборантами і працювали на ворога. Є ще й такі випадки, і от тут треба добиратися саме до тих колаборантів, які зараз пересиджують в європейських країнах, отримують допомогу, а фактично були співучасниками злочинів ворога. А є, до речі, пане Сергію, такі, які перейшли на бік окупантів і проживають зараз на окупованій частині Херсонщини, хоча до цього там жили, приміром, в Херсоні. Але вони настільки вподобали цей руський мір, що схотіли піти слідом, власне, за ворогом. Ні, ну так, звичайно, колаборанти, які продовжують працювати в окупаційних органах влади, звичайно, є цей Сємічев, там всім відомий, да? Та той же Сальний, він же ж херсонець, і Сємічев, і це такий там, знаєте, найвищий там коло колаборантів. А є ще й колаборанти меншого звена, відповідно, вони так само йдуть за цими Сальдом і Сімічем і так далі. Тобто вони зараз всі перебралися на лівий берег. Але ж, знаєте, я вже казав, що вони там так пафосно організовували той урядовий квартал на Генічеській, на Арбатській стрілці в Генічеському районі. І там про уряд проголошували і так далі. То зараз ніхто не розуміє, де вони знаходяться, переховуються. Зараз в них все засекречено. Єдине, що там ото до тих псевдовиборів вони готуються і на зараз там проводять так звані з'їзди політичних партій, але знаєте, планування зустрічей і з'їздів, воно абсолютно засекречено і з'являється тільки вже пропагандистська інформація після того, як. Бо бояться руху опору, бояться те, що вже в них немає безпечного місця на території окупованої Херсонщини, бо в будь-яке місце, де збираються якраз окупанти разом з колаборантами, може прилетіти. І таких випадків багато. І вже, знаєте, саме вчора можна сказати, що була результативне знищення колони ворога, яка йшла на ротацію в Нову Каховку, і дуже влучно було знищено саме з особовим складом росіянів. Ну і відповідно командування Південь повідомляє про результативні знищення тилових штабів ворога, в тому числі і в Олешках, і на окупованій лівобережній частині Херсонщини. А що ви скажете з приводу виборів на тимчасово окупованих територіях? Готуються вони там? Ну, от якраз там здебільше це робота пропагандистська. З'являється інформація, що оприлюднюються списки так званих політичних партій з місцевих колаборантів. Окупанти проголосили, що вибори на початку вересня будуть не тільки до Державної Думи Росії, а до місцевих органів окупаційних влади. Тобто вони намагаються створити там Думу обласну, відповідно районні думи, ну і наповнюють ці списки якраз за рахунок місцевих колаборантів. Ми відслідковуємо кожного колаборанта в кожному списку з тієї чи іншої політичних партій. Там вчора вони проводили з'їзд комуністичної партії, ну і всім відомі колаборанти, які працювали навіть на деяких посадах, там сільський голова Стрілкового
один із колаборантів Цегінічського району і керівників комуністичної партії. Ну і по іншим партіям відслідковуємо всіх колаборантів для того, щоб вони неминуче понесли відповідальність після деокупації Херсонщини. Це значить, скоро вся тимчасово окупована частина Херсонщини має замайоріти бордами Єдиної Росії, мабуть, так? Сальдо на цих бордах. Єдина Росія, комуністична партія, да, це там їх оці партії. Ну, це дві таких провідних партії, які вони там зараз ведуть, скажімо так, активну роботу пропагандистську на території окупованої частини Херсонщини. Угу. З цим розібрались. Давайте говорити про Каховську дамбу. Зокрема, президент сказав про те, що Україна буде відновлювати Каховську дамбу, зруйновану через підрив російськими загарбниками ще на початку, перепрошую, червня. Як розцінювати цю заяву, враховуючи те, що нещодавно той самий Ігор Клименко, це міністр внутрішніх справ, він сказав про те, що Каховська ГЕС не підлягає зараз відновленню, бо там зруйновано дуже багато прольотів. Також Укргідроенерго, здається, теж говорила про те, що неможливо відновити. Що ви скажете з цього приводу? Ви знаєте, ну в цих умовах, які є на сьогоднішній день, в умовах бойових дій, відповідно, відновлювати Каховську греблю неможливо. Але після деокупації це є необхідною мірою. Моя думка, і я займався питаннями зрошення в минулому скликанні Верховної Ради, то вода, не південь, без води він перетвориться в пустелю, поновляться польові бурі, і аграрного виробництва в Херсонській області не буде. Тому що саме дамба і гребля Каховської ГЕС – це накопичувач такий своєрідний водного ресурсу, який використовувався і в напрямках Каховського магістрального каналу, і Північно-Кримського каналу для забезпечення і Херсонської області в повній мірі лівобережної частини, та і правий берег, відповідно, система зрошення була з цього водосховища. І не тільки питання зрошення, а й питання постачання питної води, тому що Каховський магістральний канал є каналом забезпечення питною водою і мешканців Херсонської області, цілих районів. Ну і відповідно Бердянський груповий водогон – це водогон, який запитаний від Каховського магістрального каналу. І вода по Каховському магістральному каналу доходила до Донецької області, і також частина зрошення відбувалась по цим регіонам. Перетворення Херсонщини в пустелю, тому що з уходом води з Каховського водосховища, відповідно, впала вода і ґрунтових вод. Відповідно, і скважини обміліли, і іде висихання ґрунта, засоленість ґрунтів. Тобто величезна купа проблем буде, якщо не відновлювати греблю Каховський ГЕС. Ідея великого лугу, вона, ну, звичайно, звучить гарно, екологічно, але тут цілий комплекс питань екологічних, економічних, це раз. А по-друге, і питання судноплавства по Дніпру, воно не може бути вирішено, якщо не відновити греблю Каховської ГЕС. Тому це необхідно, і всі інші популістичні розмови про те, що там великі лухи, екологія, це все маячня. Дякую вам дуже. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради.